ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол. Всім привіт, це Юра Гаврищак. Ми знаходимося на YouTube-платформі «Футбол 24». І коли ви бачите поруч в екрані Володимира Лиська, це зрозуміло, що ми оглядатимемо останній тур іспанської Ла Ліги, в якому, як відомо, каталонська Жирона не пройшла тест у вигляді мадридського Реала. Вершкові віце-чемпіони Іспанії розгромили команду Мітчела. І, як відомо, у стартовому складі знову ж таки з'явилися вже в четверте поспіль два українці – це Артем Довбик та Віктор Циганков. І останній не зумів дограти матчу до кінця, попросив, як відомо стало вже після поєдинку, заміни у Мітчела, бо мав проблеми із м'язами, м'язову біль. І є вже чутки від наших колег, від Тото Кепа, що, скоріш за все, колишній вінгер Динамо не братиме участі у матчах наступних збірної України в рамках відбору Євро-2024. Заговорився, багато наговорив, Володя, кажу тобі привіт. Вітаю всіх. От як оцінила іспанська преса, каталонська преса, те, що відбувалося в Каталонії в суботу, йдеться про матч проти мадридського Реала, і диво не трапилося, казка жиронська не продовжилася, шестиматчева переможна серія перервана. Каталонська преса писала після матчу, що Жирону повернули на землю в досить такий жорсткий спосіб. Але там ніхто на собі волосся не рве, немає якихось таких емоцій, що, мовляв, от все, команда провалилася і зараз ми будемо тут її знищувати. Ні, такого немає. Ну, хто не програвав мадридському Реалу? Та всі програвали, але Жирона наступила десь на ті самі граблі, що інші команди от в таких класичних матчах проти Реала. Ми це бачили там із Манчестер Сіті, із Баварією, із Барсою, з іншими командами. Якщо ти їм не забиваєш і не реалізовуєш ось такі моменти, як були в Ерере і Циганкова, все, вони тебе приб'ють. В тебе немає шансів, вони потім свої моменти використають і спокійно цей матч доведуть до перемоги. Якщо вже ми заговорили про каталонську пресу, можливо, хтось чекав, що там розкритикували дуже Довбика і Циганкова. Ні, Циганков, навпаки, отримав непогані відгуки, говорили про його активність на стартових хвилинах, за оцей момент, який він не реалізував ударом головою. Довбика назвали анульованим і нейтралізованим. І також його називали в цьому матчі борцем, що більше часу він проводив у боротьбі з Рюдігером, зокрема, співзахистом Реала. Ось від SportS отримали наші хлопці по 5 балів, і це не найгірша оцінка, тому що, наприклад, той же Савіо, якого зараз там багато хто вважає відкриттям сезону і ледь не головною зіркою цієї команди, він отримав 4. Ну і, звичайно, Блінт, який в 2 м'ячах фактично помилився, дав пробити, отримав ще менше 3. Тому немає там якихось дуже вже таких поганих критичних відгуків щодо гри Довбика і Циганкова, але є певні нюанси, до яких ми ще повернемося. Щодо самої гри, то ми побачили класичну Жирону на перших хвилинах, Жирону, яка тиснула, яка створювала перевагу на флангах. І знову ж таки завдяки Мігелю, який був ще одним півзахисником у білдапі, який сходив до середини і залишав дуже багато місця для Савіо, але Савіо цим простором не скористався. Він програв фактично всі свої дуелі досвідченому Карвахалю, який йому нічого не дозволив зробити в цьому матчі. І навіть от в Чирінгіто потім говорили, що для Савіо це був матч за 100 мільйонів євро, ну вони так трішки перебільшували, вони мали на увазі, що цей матч для нього міг стати трампліном. І там багато скаутів начебто було на стадіоні. І ось він цим своїм шансом не скористався. Ну, я з цією думкою не погоджуюся, за одним матчем ще й проти Реала, напевно, не можна оцінювати проекцію одного гравця. Ось знову ж таки, вони створили перевагу у штрафному майданчику Реала. Ми бачили в тому моменті, коли Ерера пробивав,
як викинувся Камавінга на Колту, тому що не встигли півзахисники крос з Вальверде, зокрема. І ось там ще навіть можна було котити на вільного Циганкова на вривання. Але Колту класну передачу виконав на Ереро, як на мене, ідеально. І тут вже питання індивідуальної майстерності конкретного футболіста, що Янхель в цьому епізоді не зумів влучити у рамку. Ну, для мене це фактично, якщо не 100%, то, скажімо, 90% епізод, і його потрібно було реалізовувати. Відразу момент у Циганкова, знову ж таки, тут ключовий Мігель, ми бачили, звідки він цю передачу виконував, не з флангу, де він начебто мав бути, а більше так же до середини він змістився. Ну класно він вирізав, але Вітя начебто якось випередив м'яч, і він от вже так складався, йому було складно, він все ж пробив у стійку, писали, що потрібно було реалізовувати. Але не вдалося. І ще один, на мою думку, ключовий момент трапився на 7-й хвилині, здається, коли Белінгем відверто у своєму штрафному майданчику грав рукою. І ось тут потрібно сказати, що розійшлися думки в іспанській пресі. Звичайно, що в Каталонії всі говорили про пенальті. Але Ітуральде Гонсалес, ось людина, яка здебільшого критикує мадридський Реал, він сказав, що це була в Белінгема опорна рука ось тоді в боротьбі з Коуту. А потім вже експерти ВАР заперечували цю думку, і вони говорили, яка ж тут опорна рука, якщо він фактично був на землі, вже сперся, а потім почав підніматися, і ось так вже на чотирьох грав рукою в цей м'яч. На мою думку, тут Жирону пограбували, і це чистий пенальті. Ну, абсолютно, я не знаю взагалі, про що можна сперечатися, і це було дуже помітно під час трансляції, як Белінгем на опорні, начебто опорна, не опорна рука, яка різниця, але м'яч відбився, і після цього він підвівся на дві ноги і продовжив грати. І там ще один епізод був, який арбітер не помітив. Зараз його продемонструю. Це коли Рюдігер, я не знаю, навіть не як ковбой, який просто з якоюсь дикістю намагався гравця Жирони дістати і вдарити рукою. Ну, ніхто не сподівається, що Рюдігер інакше буде грати і менш жорстко. Але це просто відверто виглядало дико. І щодо замалу, ми, до речі, описали іншого українця, який більше провів на футбольному полі проти мадридського Реала, йдеться про Артема Довбика. І Довбик, те, що мені сподобалося, був один з епізодів, коли він на спині корпусом грав такого собі стовпа і тримав двох захисників Реала, і вони нічого проти нього не могли зробити. Просто він в деяких моментах фізично задавлював. Але попри це, знову ж таки, відзначу, що і писали іспанці в твіттерах, про повільність прийняття рішення Довбика і його удари. Ну так, ми вже з тобою про це говорили ще десь, напевно, в перших матчах Довбика за Жирону. Ось ці його замахи. І правильно написав один з фанатів, що коли Довбик пробиває, він там просто його починає трясти, бо Довбик начебто собі в щиколотку пробиває. І якось він настільки це незграбно робить, навіть якщо згадати ось пенальті проти Мальорки, які він реалізував, то він теж якось так ніби косою ключкою ось по цьому м'ячу пробивав, він там відстійки, зрештою воно залетіло. Але теж був такий момент валідольний, що може й не забити. І в нього таке не вперше трапляється. Ну, слухайте, на такому рівні, коли ти граєш проти мадридського Реала, ми вже це говорили, все потрібно робити в рази швидше, ніж в УПЛ. Ну, ти ж повинен якось краще оцінювати, там, що біля тебе вже є суперник. Ти не можеш собі дозволити, там на такому рівні тобі тричі цей м'яч можуть з-під ноги вже вибити, поки ти зробиш оцей величезний замах, а потім такий ось удар, піфія, як говорять іспанці, просто кікс. Вже неодноразово ми спостерігали схожі моменти в Довбика. А те, що ти говорив про боротьбу, ну так, він досить непогано боровся, і ось цей момент, коли він там двох мав на спині, але все ж зумів віддати передачу на Алейша. 100% в нього успішність в повітрі, але лише одна дуель, одна виграна. Тут навряд чи можна говорити про якісь висновки. Ну, Артему ще є над чим працювати, зокрема над ударами.
Ну, глянемо, можливо, в розкриється в якийсь інакший іпостась Артем Довбик, не в бомбардирський, хоча, як відомо, зараз має на балансі вже 3 голи і 2 асисти. Для початку в Прімери це дуже і дуже хороші показники. Так, тест проти Реала не пройшли і не змогли нас забити, на жаль, хоча моментів було достатньо, навіть, якщо не помиляюся, показник XG більше 2 в Жирони і жодного забитого м'яча. І хотілося б ще відзначити роль Джуда Белінгема, геніальність цього гравця. Він провів знову фантастичний матч, і тут також дослухався нарешті Анчелотті до його побажань, бо після матчу з Атлетіко начебто була серйозна розмова в роздягальні Реала між деякими ветеранами, лідерами команди та тренерським штабом, і вже у матчі з Жироною італійський фахівець відмовився від оцього ромбу, де Белінгем, власне, був наконечником, і він говорив, що він не дуже комфортно почувається на цій позиції під форвардом. І ось на Монтілівій ми вже його побачили, по суті, лівим інтеріором, і досить класно вони створювали отут більшість з Вінісіусом і Камавінгою, до речі, ще одним гравцем, який вийшов на фланзі оборони. Це означає лише одне, що Менді, напевно, цю команду влітку покине, а молодому Франу Анчелотті наразі не довіряє. Ну, Камавінга, зрештою, попри такий досить нервовий старт, він все ж виправдав оцю ставку і зіграв чудово, зрештою. Ну і повертаючись до Белінгема, оцей його пас абсолютно геніальний в першому голі. І тут трішки інертно, напевно, з ним зіграли як Алейш, так і Циганков, які були поруч, треба було якось швидше накривати. Але як він ось вирізав цю передачу, це вже школа Луки Модрича. І він навіть сам після гри, його питали журналісти про цю передачу, і він сказав, ну слухайте, я ж майже кожного дня тренуюся з видатним майстром, одним з авторів таких найкращих, напевно, на планеті, який швидою ці м'ячі вирізає Лукою Модрічем. Ну і загалом в нього шикарний поєдинок. У нього там 5 ударів, 3 у площину, він ще міг двічі там забивати, Гасаніга рятував 98% передач, попри гру під тиском, зрештою, гру там проти Алейша, проти Давіда Лопеса і так далі. Він почувався вже в цьому матчі наче риба у воді, і ось я не скажу, що Анчелотті змінив там якусь тактику кардинальну, це все ж далі було схоже там на 4-4-2, але ось трішки він перевів Белінгема на фланг, і той вже зовсім по-іншому виглядав і робив різницю. І зрештою в кінці ще й забив. Ну і, до речі, ось цей третій гол хто привіз? Привіз Савіо. І, зокрема, в каталонській пресі і Мічел на прес-конференції про це говорив, що Савіо перехвалили, що ось ці всі позитивні відгуки, які він отримав, на нього погано вплинули, бо він не міг сконцентруватися, і десь голова в нього була зайнята трішки не тим, чим треба. І до останнього епізоду в цьому матчі, щодо вилучення і варварського вчинку Начо. Що пише іспанська преса і що пише іспаномовний твіттер, скажімо так, про цю ситуацію? Ну, той же Ітураль де Гонсалес, легендарний іспанський рефері, він сказав, що це такий, що це взагалі кримінал, що це злочин, це що зробив Начо, і він не бачив схожої такої жорсткої гри десь приблизно останні 5-6 років, думаю, все ж таки трішки перебільшує, але дійсно епізод, який зовсім не вимагав настільки жорсткого підкату, стрибка в ноги, і зараз йому загрожує від 4 до 12 матчів. 4 – це начебто мінімум, і ось тут ще є нюанс з тим, наскільки вибуде той же Порту. За попереднім діагнозом в нього немає перелому, але є дуже сильна гематома, яка не дозволяє поставити чіткий аналіз. Тому все ж таки вони схиляються до того, що це буде 4 гри. І, до речі, цікавий факт, іспанці згадували ще про 2012 рік, коли Начо у схожому епізоді зламав Кантерану Реала. Тоді грав в Реал Кастілья проти Мірандеса. І ось був там такий персонаж
Антоніо Мартінес, який був орендований, власне, з Реала в Мірандес, і в схожому епізоді зламав його начо, зламав йому ногу. І в того кар'єра потім склалася, ну, зовсім по-іншому. Він продовжував грати, але вже там за слабші клуби, а зараз став спортивним фактично директором Культураль Леонесе іспанського клубу. В нього теж брали після матчу коментар. Він сказав, що зовсім не тримає на начо там якоїсь образи, що, мовляв, більше того, вони зараз хороші друзі, і життя в нього склалося непогано. І він сам сказав, що Начо насправді не жорсткий, там не жорстокий футболіст. Просто він ось є в нього моменти, коли він грає, як іспанці говорять, аліміти, типу, на межі. І так само він вчинив в спорту. І після того ще був один такий кумедний епізод, відомий іспанський інсайдер Маріо Кортехана, який є репортером The Athletic. Він ще от про цей момент писав в своєму твіттері і описував ось цю сутичку, яка потім трапилася між гравцями Жирони і Реала. Там Коуту, зокрема, фігурував, Рюдігер дуже Стуані там тримав. І ось Кортехана написав, що цей момент спровокував Коуту, а Коуту йому відповів, тому що, мовляв, наче йшов вже перепросити там в порту і за цей вчинок, а Коуту йому відповів: ти просто мудак, про що ти взагалі говориш? Що, за що там можна було перепросити? Там людина лежала в сльозах, а зараз ти шукаєш винного, типу, в складі Жирони, що я спровокував конфлікт. Ну, подивимось. Наразі, ще раз повторюся, 4 матчі наче світить, і має він усі шанси пропустити Ель Класіко. Ну, нагадаю, що після поєдинку Порту забрала швидка зі стадіону, відразу відправився до лікарні на обстеження. Але в мене просто, я не можу зрозуміти логіки. Твоя команда перемагає 3-0 на виїзді, матч закритий, вже йде доданий час, для чого йти в такий небезпечний підкат? Це навіть не підкат був, це просто вліт в ноги. Ніхто не розуміє. Ну, взагалі ніхто не розуміє цього моменту. І навіть Флорентіно Перес дзвонив Порту, президент Реала, після гри, щоб перепросити і від імені клубу за ось цей абсолютно незрозумілий фол Начо. Начо теж, до речі, йому зателефонував, попросив тримати в курсі справ, як буде там проходити відновлення і так далі. Ну, але слухайте, цей епізод міг закінчитись трагічно. Ну, якби там був перелом, нікому б не були потрібні ось ці вже вибачення, знаєш, коли ти граєш в такий варварський спосіб. Окей, і завершуємо наш огляд ще одним українцем, який досить несподівано з'явився у стартовому складі Валенсії. Йдеться про Романа Яремчука. У матчі це трапилося проти Бетіса. І Валенсія просто, кажани, жодних шансів не мали проти Бетіса. Програли із розгромним рахунком 0-3. А Роман Яремчук не зміг відіграти увесь поєдинок. Замінили його вже після першого тайму. Валенсія, на мою думку, була приречена ще до стартового свистка, тому що всієї команди в барахи було лише 12 здорових футболістів. 12. Епідемія травм і політика трансферна Пітера Ліма, який не підписав в барасі всіх гравців, які він хотів. І знову ж після матчу згадували президенту Валенсії, згадували його незлим тихим словом про те, що як він зекономив літнє трансферне вікно, що Ла Ліга їм стелю зарплат поставила 85 мільйонів, а в нього після закриття трансферного вікна залишилося ще 9, які були просто збережені для чогось, скажімо так. Відверто він економить, а страждає бараха. Ось Алмейда виходив на уколах, для прикладу. Валенсія грала з 4 центральними захисниками, в неї не було латералів. Також деякі вибули. Ну, бараха зараз все, що може. Просто бере якихось гравців з Кантери і так далі. І ось на таку гру вийшов Яремчук.
Мені здається, що це була помилка тренерського штабу, бо Угодуро більше підходить для таких матчів, коли вже відомо, що суперник буде контролювати м'яч переважну частину ігрового часу і буде домінувати. Дуро – це гравець, який може там на свою частину поля витягуватися досить добре за ті м'ячі, чіпляється. Але з іншого боку, я теж розумію Бараху, який хотів дати відпочити Дуро, бо гравці просто вже деякі не витримують, в них дуже коротка лавка і ось багато цих м'язових травм. Вийшов Яремчук і гра Валенції звелася до того, що вони там просто намагалися його шукати якимись дальніми передачами, але ось трішки його Пласа Депортіва, валенсійське видання, розкритикувало за те, що він погано боровся, що тільки одне вигране єдиноборство з чотирьох, нуль виграних повітряних дуелей, їх в нього було дві, з передачами трошки краще, але там передачі переважно були короткі, там 13 віталих з 15. Але був один момент, коли він реально класно в центрі поля, отримавши передачу, швидко зорієнтувався, там перевів на Переса, потім забігав так на півфланг, стягував за собою суперників і партнер зумів пробити по воротах. Ну і фактично це все, що ми можемо згадати від Яремчука в першому таймі. Не тільки від Яремчука, ми фактично, як ти казав, і від Валенсії не маємо що згадати, тому тут заслужена поразка. Але знову ж таки я наголошую, що це поразка не лише Валенсії як команди, це поразка Валенсії як клубу, ось спортивних директорів, президента, які просто Барасі не дали нормальної команди перед сезоном. Спортивне планування було фактично провалене, а виїжджати зараз на молодих в таких матчах, там на Хаві Гері, ну, на що вони сподіваються? Це ще не стабільні гравці молоді. Там з тих 12 готових гравців, про яких я згадував, четверо – це були фактично Кантеранус, які ще толком на дорослому рівні не грав. Ось і все. Ну і досить непогана ситуація в Валенсії в турнірній таблиці, зважаючи на те, які вони мають проблеми зі складом, і що ти розповідаєш, лише 12 гравців знаходяться в обоймі Барахи. Зараз перебувають на 9-й позиції з 10 очками, а Бетіс, якому і програли розгромно, знаходиться на 7-й позиції і має 12 балів. Тобто не найгірша ситуація в Валенсії, зважаючи на проблеми у клубі. І якщо ми переместимося на верхівку турнірної таблиці, то Жирона тепер не лідер, як відомо, знаходиться на 3-й позиції, має на одне очко більше інший каталонський клуб Барселона. Мадридський Реал має 21 бал. А найближчий переслідувач, скажімо так, довбика і циганкова, Атлетіко, всього має 16 балів на 3. Менше, ніж жирондинці. Безмежно дякую тобі, Володя, що погодився і знайшов час в понеділок зранку описати те, що писав і сапономовний твіттер, а також преса, як описувала поразку, сподівано, скажімо так, каталонської Жирони від мадридського Реала, якою вони перервали свою шестиматчеву переможну серію. Це був Володимир Лисько, оглядач іспанської Ла Ліги, експерт, а також з вами був Юра Гаврищак.